Починаючи з 2005-го, Аріана щороку випускала по студійному альбому. Виключенням стали 2008-й і вже 2013-й. Однак наступного року співачка обіцяє виправитись. Як повідомляють деякі ресурси, 25-річна зірка готується представити на розсуд меломанів одразу два нових студійника. Звичайно, суперзірка R&B сподівається, що її проекти стануть успішними, а тому перебуває у пошуках хітів. Нагадаємо, остання сьома платівка виконавиці Unapologetic побачила світ у листопаді 2012-го. А більш ніж за три місяці вона розпочала серію живих виступів у рамках світового турне Diamonds. Недавно ж Рірі можна було бачити у кліпі на спільний трек з Емінемом «The Monster», який був представлений півтора тижні тому. На додачу до музичних досягнень, у 2013-му красуня успішно працювала як дизайнер, представивши декілька колекцій, створених для бренду River Island. У екс-бойфренда Ріани Кріса Брауна був не менш насичений рік. Однак музичний матеріал він записував у перервах не між концертами, а судовими слуханнями. Можливо, саме через надмірну активність у пошуку проблем на свою голову співак і не встиг доопрацювати свій шостий студійник «Екс», реліз якого зрештою переносив кілька разів. Поки що вихід платівки призначений на наступний рік. Щоправда, коли саме це станеться, не уточнюється. Але окремими композиціями, що ймовірно складуть трек-лист, Бетбой ділиться зі своїми прихильниками. Останнє його напрацювання у стилі R&B – пісня «Wild Cat». У ній Кріс заспівав про свої уподобання, траву і дівчат. Поки що достеменно невідомо, чи опиниться новинка у складі альбому «Екс» або ж стане окремим синглом. Тим часом виконавець проводить свята зі своєю подругою Каручі Тран. Дівчина, із якою Браун знову зійшовся після повторного розриву із Ріаною, підтримувала свого коханого під час лікування у реабілітаційному центрі, куди скандаліст повернеться після різдвяних канікул.